19 січня 2021 рік, Водохреща, мінус 18. Планую водне хрещення зробити. Цього року ми не організовували на ставочку купання, тому що боїмося скупчити народ, але я бачу, все одно люди приходять. Хоча і холодно, вроді би, і мороз, але бачите, і отут на ставочку люди не бояться морозу, слава Богу, все добре. Що ти на собі поробляв? Воно тобі треба? Як ти будеш жити далі? Нормально. Ну хто тут намалював? Оце хто намалював? Чорти? Ні. А хто? Маска. А? Маска. Ти так і думаєш, що на собі робиш? Не бумажка якась, не досечка, щоб малювати на собі. Стрес, який получає організм від того, що занурюється в холодну воду. Все, не бійтесь вірусів. Все тіло тіпить. Всіх зі святом, всіх люблю, цілую.